Російські війська завдали ударів по Куцурубській та Очаківській громадах Миколаївського району. Влучання зафіксовані по відкритій території та околицях. Загиблих та руйнацій немає. Багатодітні родини Миколаївщини отримали гігієнічні набори. Морські замальовки. Новою виставкою Миколаївський музей суднобудування і флоту відновив роботу. Протягом 26 лютого та в ніч на 27 лютого армія Російської Федерації завдала ударів по Куцурубській та Очаківській громадах Миколаївського району. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. 26 лютого об 11:20 та 27 лютого о 2:01 російські війська обстріляли два населених пункти Куцурубської громади. Влучання зафіксовані по відкритій території та околицях. Загиблих та руйнацій немає. Також 26 лютого об 11:55 з мінометів російські військові наносили удари по Очаківській громаді. Ніхто не травмувався. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, у Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах доба минула без обстрілів. Перше, про що згадує Ірина, про окупацію Благодатного, спілкування з російськими військовими та їхнє мародерство. Як вони в нас тут конкретно вже осіли, то ми вже стали не так їх трохи боятися, якось вже так, навіть питалися з ними іноді говорити, ну, допустим, як я на своєму краю, то я ж і з ними питалася якось говорити, щоб вони до нас не трогали. В основному говорили, чому ви не уїхали, чому ви не уїжджаєте, чому ви сидите, от їжджайте в Росію, от вам там дадуть дом, дадуть гроші, у вас там буде все добре. Йому стою, кажу, зачем мені куди з'їхати, якщо в мене усе є мій дом. Шукали постійно когось, шукали коректировщики якихось шукають, якихось своїх, які десь пропадуть, вони ходять по дворах, шукають десь. От таку якось вони, ну якісь вони мародюрили по-страшному мародюрили, вивозили, особливо де пусті хати, вивозили все, що можна. Від битової техніки починає і кончає геть меблями. Під час одного з обстрілів чоловік Ірини був поранений. Ми поїхали в больницю, його завезли. Вони прибігли, русські прибігли. Чим вам помочь? Як вам помочь? І що такі? Такі, типа, хороші, типа, класні такі. Не треба нам нічого, ми самі справимося. Поїхали через їхній блокпост, перший в них був на Кисилівці. А їхали назад, ми вспівали доїхати додому до комендантської години. Ну, на посту попалися такі, можна сказати, нелюди, що вони просто тупо не пустили нас. Вони вернули нас, ночували ми в них на їхньому посту. Мене закрили окремо взагалі. Я цілу ніч просиділа в закритому приміщенні. Автомати понаставляли зразу. Чоловіка почали прямо в машині бити. Він з машини вилізти не може, тому що нога поранена і він не сильно швидко може іти. І то вони його толкали. Один стояв взагалі прикладом замахувався. Тобто їх чоловік 10, мабуть, коло нас вискочило. Оце всі окружили. Зранку допити запитували про дітей, хто чим займається. Мурижили нас, мабуть, часа два. Це так, підуть, уйдуть, і сидиш просто в невіденні. Просто не знаєш, от він ушов мовчки. От з чим він, чи він прийде, чи він не прийде. Просто отак тупо сидиш і взагалі, ну, не знаєш, що робити, що в них на умі буде, і що вони далі придумують робити. То лі вони просто відпустять нас, і ми уїдемо, то лі вони нас іще де-то завезуть. Ірина говорить, 10 місяців жили без світла, були проблеми з питною водою та продуктами. З водою дуже великі проблеми були. Поначалу ми пили технічну воду з скважин, що реально ми вже до такої степені її навіть... Запах її вже не переносили. Потім відкрився в нас магазинчик невеличкий. Вони два рази в неділю їздили в Херсон, привозили хліб. Ну, кому що треба, заказували люди, в кого гроші були. Руських грошей в нас тут не було. В нас все було в гривнях. Обстріли були щодня і зранку, і в обід з переривами, але постійні обстріли. Точки вони свої міняли. Дату звільнення села Збройними силами України 10 листопада, каже, пам'ятатиме все життя. 9 числа була тишина. Я утром встала і думаю, боже, невже не стріляють, невже тихо, невже вже
щось не віриться. 10 утром встаємо, теж тихо. А коли вже чуємо, село ж невелике, вже один одному передають, що наші вже заходять з того краю, з кінця села, вже по вулицям ідуть. Ми і обнімали, і бутерброди їм дівчата робили, поки я давала їм прапор, бігла з ними на сільську раду, щоб перечіпати. Бо я казала, я теж повинна там бути, я не можу, я теж там хочу бути. Зараз у селі залишились наслідки російської окупації, розбиті вікна будинків, проблеми зі світлом та водою. Втім, люди намагаються повертатися до мирного життя, говорить Ірина. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Херсонщина. Жителька Білозірки Юлія прийшла отримати гуманітарну допомогу. Каже, оскільки коробка з гігієнічними засобами важка, довезе її додому велосипедом. Розповідає, з села не виїжджала, тут застала окупацію і численні російські обстріли. Школи нету, дитячого садика нет, учимося онлайн, магазини тільки недавно відкрились. Спасибо, гуманітарку давали. У мене одна дитина несовершеннолетня, вторая вже взрослая, вже 19. І я з мужем. 4 чоловіка. Крім Юлії, за гумдопомогою прийшли й інші сім'ї. Коробки видавалися під запис за наявності паспорта або ідентифікаційного коду. Зібралася черга людей і в селищі міського типу Первомайське, куди також приїхали волонтери. Місцевий житель Анатолій вдячує за допомогу усім небайдужим. Позвонили з сільради, сказали, щоб я прийшов сюди на 11 годину для отримання допомоги на дитину. Працюю залізничником. Під час обстрілів житло постраждало, півдвора згоріло, розбило. Але, слава Богу, будинок залишився цілий. Жити можна. Живемо. Гуманітарну допомогу отримали сім'ї, які постраждали під час повномасштабної війни, розповідає керівник гуманітарного штабу Миколаївського центру підтримки бізнесу Артем Ващіленко. Розпочали співпрацю з гуманітарною організацією Save the Children. Це поки що не така тривала робота, всього декілька місяців, але ж маємо потужну розпрацьовану програму. Зараз сьогодні почали роботу по доставці гігієнічних наборів для родин з дітьми. В пріоритеті, каже Артем Ващіленко, багатодітні сім'ї і ті, які потребують особливого піклування. Це набор для родини. Він включає в себе порядка 20 найменувань речей, які потрібні для родини, починаючи з прального порошку, зубних щіток, паст, гелів, інших гігієнічних засобів, рушники, туалетний папір. Фактично повний набір того, що потрібно родині, десь так на місяці півтора має хватити. Далі волонтери відправились в Новомиколаївку і Баштанку. Сукупно за день роздали 200 коробок з гігієнічними засобами. В планах в подальшому також допомагати жителям Херсонщини. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Морські замальовки. Виставку під такою назвою пропонує відвідувачам Миколаївський музей суднобудування і флоту, що відновив свою роботу через рік після початку повномасштабної війни. Катерина і Володимир прийшли до цього музею вперше, хоча дівчина каже, що від народження живе у Миколаєві. Дуже цікаво, незвично для мене. Від душі рекомендую усім сім'ям міста Миколаєва або просто молоді завітати та й побачити щось для себе цікаве та й нове. Артем Цихоня розповів, що його дружина і донька на певний час виїздили з Миколаєва. Тепер знову всі разом і вирішили відвідати музей. Ми миколаївці, я от в 4-му поколінні, дочка вже 5-те покоління, то дуже раді і супер, що відкрився наш рідний музей флоту, що все працює, що все, слава Богу, вціліло. Бачу, що нові експозиції відкрились от з тваринами. Сподобалось тобі? Так, тато. Мені сподобалось. Мамо, поможи. Пінгвіни. Нєрпа, да? Нєрпа, да. І зуби кашалота, касатки. Да. Мушлі, корали, китовий вус, рідкісні риби і тварини – моделі старовинних кораблів та науково-дослідного судна, побудованого у Миколаєві. Молодша наукова співробітниця Валентина Дорошенко говорить, що колектив вирішив у цей тяжкий час показати щось гарне та позитивне.
Так і з'явилася виставка «Морські замальовки». Ця виставка побудована на експонатах музею, краєзнавчого музею, Миколаївського краєзнавчого музею, музею суднобудування та флоту. На цій виставці представлені флора і фауна і Чорного моря, та інших морів. І взагалі мета цієї виставки не тільки нести таке приємне, а і звернути увагу на все-таки екосистему Чорного моря, на флору і фауну моря. Тому що ми всі знаємо, скільки Чорне море зазнало шкоди у цей час. Музей працює щодня, крім понеділка, з 9 години до 16. Валентина Дорошенко говорить, що до відновлення роботи готувалися 2 місяці. Музей відкрився для відвідувачів, але частину залів ще доукомплектовують. Справа в тому, що на початку війни багато експонатів було запаковано і вивезено. Ну, ховали експонати, найбільш цінні експонати. Їх потрібно було повернути на місце, їх потрібно було розпакувати. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Для баскетболіста Євгенія Іванко це перший сезон в професійній дорослій команді. Каже, радіє, що навіть під час повномасштабної війни може грати і тренуватися. Нині його Нікобаскет виступає в столиці у форматі баблів. 3 групи, де команди грають між собою в 3 кола. Збираються команди, 4-5 команд, та грають в одному місці, на одному паркеті, щоб не їздити туди-сюди. Ми зібрались всі команди за один день до ігор, потренувалися, та 3 дні ми граємо підряд, і їдемо додому, і потім тренуємося, і так от кожні 2 неділі. В тренажерному залі 5 разів на тиждень працює над технікою та фізичною формою. Говорить, найбільше уваги приділяє вправам на прес та ноги. Це безпосередньо впливає на прыжок, на роботу в захисті. Свої плюси – це бачення паркету, це асисти, передачі та робота в захисті, на підборах і перехвати. А от над забиванням в кільце потрібно ще працювати. Тренер Нікобаскета Валентин Береснєв каже, всі матчі провели в Києві, оскільки грати і тренуватися на Миколаївській баскетбольній арені було заборонено з безпекових моментів. Постійно незнайома площадка. Але хлопці в декілька іграх показували дуже достойний рівень. Лучше інших у цьому сезоні проявив себе Богдан Лук'ян. Він найдосвідченіший з наших гравців. Валентин Береснєв говорить, попри те, що миколаївська команда здобула 5 перемог в стартових 6 поєдинках чемпіонату і впевнено претендувала на вихід до наступної стадії, все вирішувалось в останньому турі. Нікобаскет зміг переграти лідера групи Кривбас, але поступився в повторних матчах Політехніку і Сумду. Вирівнявши рахунок з сумчанами наприкінці матчу, в останні секунди пропустили і втратили шанс поборотися за першість ліги. Валентин Береснєв говорить, шкодує, що не вдалося вийти в 2-й етап, але зможе дати більше ігрової практики молоді. Розповідає, з якими складнощами зіткнулися. Тільки в жовтні було прийнято рішення, що Нікобаскет буде грати в чемпіонаті України в дивізіоні Б. В зв'язку з тим, що до останнього моменту ми не знали, чи будемо приймати участь в змаганнях, ми не змогли провести повноцінні збори. Одна з складнощів – це те, що коли ти приїжджаєш із різними тімейтами, наприклад, у Київ, то тобі приходиться із листа малювати та грати різні комбінації, зіграватись. В обоймі 12 баскетболістів, частина з яких ще 1,5-2 роки тому були гравцями юнацької команди. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.